14 червня 1520 року. Поліське містечко Нобель. Дяк Севастьян Аврамович закінчує переписувати Євангеліє. У післямові він зазначає, книга створена за повелінням Симеона Батиєвича та передана у церкву Святого Миколи. Тут же застерігає, хто візьме рукопис храму, той буде проклятий у цей вік та в майбутній. Через 350 років Євангеліє опиниться у Вільнюсі. Невідомо, чи подіяло прокляття на того, хто забрав книгу з церкви, однак у литовській бібліотеці рукопис цілів до наших днів. Йому виповнилося 500 років. Поліське село Нобель. Воно розташоване на півострові, який оточує озеро. Про Нобель, як про містечко, є згадки у літописі часів 12 століття. І це не дивно. На таких локаціях будували замки, використовуючи для захисту природні особливості. У 2013 році тут проводили Інститут археології Академії наук шурхування на цьому якраз городищі. Якщо подивитися на овал цього городища, то схили крутий такий, і очевидно видно, що воно городище насипне. Ця доба, яка залишиться в літописах, відповідає тим находкам кераміки давньої, там залишки будинки, наприклад, там битої цегли, іншого чогось, що находили. Нобель міг бути центром торговлі, тому що на захід від Нобеля круто повертає від Прип'яті і на Волині тече річка Стогід. На схід від Нобеля, буквально за якихось 1,5 кілометра всього місця, тече річка Веселуха, яка теж тече на південь до Волині. І всі ці ріки направляються через русло Прип'яті до Дніпра, до Пінська, до Турова, до Мозера і далі з виходом у море. На Нобельському півострові проживали селяни. У 16 столітті реєстр земель Пінського князівства зафіксував 45 земельних ділянок тут. Згідно з даними документу, навпроти сучасної кам'яної церкви розташовувалася ринкова площа з 5 дерев'яними церквами навколо. Написані пляци, як там написано, значить місця, де стояли двори, названо прізвища людей, яким дано землю, від хто був, священники, прізвища священників можна там знайти. Описані урочища, роздавалися землі. І, відповідно, вівся запис, кому яка земля надана. Неприміряні були тільки болота і ліси. Є опис церков, чітко позначено, де стояла Спасівська церква, поруч була Миколаївська, Воскресенська, вони були біля Ринкової площі. Всього було 2 вулиці і 5 церков. Чому 5 церков? Я думаю, що це було споріднено на 5 родів. 5 родів було, які походили, наприклад, сім'ї родини, і кожен рід свій будував свій храм будував. Можливо, це було прив'язано до рокових свят. Ці реєстри, писцеві книги, створили за дорученням королеви Бони. Отримавши Пінське князівство у пожиттєве користування, вона хотіла з'ясувати, скільки їй належить земель, а скільки передано у користування селянам і на яких умовах. У документі немає згадки про монастир. Ченці Свято-Преображенської обителі ловили рибу в річці Прип'ять, а також тутешньому ставку. Цей привілей їм надала королева. Монахи також виводили худобу, вирощували пшеницю, але найголовніше – молилися, проповідували православ'я і переписували книги. Нобелівське Євангеліє, ймовірно, переписали у цьому монастирі, що розміщувався тут, в урочищі городища.
цілком ймовірно, що монахи поселилися тут, на цьому городищі, коли Нобіль трансформувався із містечка, із волосного центру, наприклад, у простеньке таке міщанське містечко, де вже не було такої потреби тримати якусь військову залогу, не було там тисячника чи воєводи свого. І на місці, де був збудований колись замок чи якесь там адміністративне приміщення, побудували свій час монастир. До цього часу на карті озера, ну, мовній карті озера, зберігається урочище, яке називається, то панімічне урочище, яке називається Попівська Узка. Тобто, скоріше, це було місце, де дозволяли рибу ловити саме для служителів церкви. Монахів чи священників, це невідомо кому. Нобильський монастир фундував Федір Ярославович, вважає білоруський дослідник Віктор Костюк. Князь підтримував православ'я, виділяв гроші на церкви, переймався їхнім благоустроєм. Він не мав дітей, тому після смерті король Сигізмунд І передав пінське князівство своїй дружині, королеві Бонні. Нобель Евангелія було перешита кунігайщу Федору Івановичу Ярославичу Лєпіму. Tai buvo Pinsko kunigaikštis, mums yra žinomas ir dėl to, kad neabijotinai buvo raštingas ir skiriasi nuo kitų aristokratijos atstovų tuo, kad kartais, retkarčiais, ne visada, rašė savo dokumentus savo asmeninę ranką. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 16 amžiaus kontekste Fiodoras Jaroslavičius yra vienintelis aristokratas, pats nevengęs rašyti savo ranką. Mes dabar žinome iš viso 9 dokumentus, kuriuose yra jo paties darytas prierašas apie tai, kad jis pats savo ranką rašė. Після мови Нобильського Євангелія згадує про Федора Ярославовича та про замовника Симеона Батиєвича. Загалом цю коротку частину рукопису дослідники вважають інформативною, хоч і суперечливою подекуди. Зокрема, тут йдеться, що книгу писав дяк, а не монах. Я дуже сумніваюся, що на той час був би такий дуже грамотний дяк в Приходській церкві з таким дуже гарним каліграфічним почерком написати книжку на 700 сторінок і не зробити там в каліграфії ніяких помилок. Там змістовні помилки є, де закреслені слова є, втручаються. Це є унікальна післямова, в якій саме атрибутовано переписування цієї рукописної пам'ятки відповідно до часу, простору. Тому можна казати, що, зробивши певні узагальнення, що фактично переписування книг, переписування рукописів – це не була така традиція лише великих міст, а фактично це могли бути більші чи менші населені пункти, де освічені люди, можливо, це дяк або не тільки дяк, могли переписувати, створювати такі книги, відповідно, якщо йдеться про Євангелія, для богослужбових потреб. А ще у післямові зазначено, Євангеліє передали у церкву Святого Миколи. Храм, ймовірно, спорудив Федір Ярославович, якому у 1501 році пінський владика видав дозвіл на будівництво церкви у Нобелі. Церква Святого Миколи розташовувалася тут, неподалік Ринкової площі. Нобелівське Євангеліє передбачалось для цього храму. А хто книгу візьме від церкви, йшлося в післямові, той буде проклятий у цей вік і в майбутній. Таке прокляття не було унікальним і слугувало захистом від злодіїв. Це стабільна приписка, яка почалася ще від греків, потім його болгари використовували, і в Русі воно теж перейшло. От це таке своєрідне закляття, а колись в магічну силу слова вірили. І от одною рукою тягнеться злодій, а другою, ай, може, хреста візьму, а Євангелії ні, бо там же ж таке написано. Однак схожого прокляття немає у післямові Євангелія, яке через 41 рік закінчать писати за 200 кілометрів від Нобеля у Пересопницькому монастирі. Його автори натомість зазначать, що створили рукопис для ліпшого вирозумлення люду християнського.
Нобельська Євангелія – це не пам'ятка руської мови. Нобельська Євангелія – це пам'ятка церковно-слов'янської мови русько-української редакції. Ось так треба про цю пам'ятку сказати. От. А вже Пересопницьке Євангеліє, чому президенти на ньому присягають, це перше усвідомлене, зрозуміли наші прапредки, русини, українці, що староболгарська мова, церковно-слов'янська мова, навіть нашого цього ізводу, це інша мова. Через те вони кажуть, із язика болгарського на просту мову руську Євангеліє буде приложено. Разом з тим, у церковно-слов'янському тексті Нобельського Євангелія вчені помітили сліди народної мови. Як Себастьян міг робити це несвідомо? Ми вже бачимо, що, скажімо, де-інде вже, навіть на перший погляд глянувши, ми маємо графічні заступлення «єри-и». Те, що як і в російській заступлено вже на і українське, що і в восьмирічне, на і десятирічне, тобто і те, що ми називаємо і з крапочкою, і так далі. Ну, ось ми маємо і із двома крапками, маємо і ще одне, дуже мало вивісних літер. Нобельське Євангеліє написане напівуставним письмом. Дяк трудився над рукописом кілька років. Це доволі складне письмо. От ми чомусь говоримо, що є японська, є китайська каліграфія. Так от це наша українська каліграфія. Тому що, щоби оце опанувати, треба було десятиліття тренувань. А кожна літера, дивіться, наскільки рівненькі рядочки. Основний текст написаний без розділу на слова. Тоді книги читали вголос. Розділові знаки позначали кінець речення або виділяли особливу, святу мову з-поміж слів євангелістів. Жімімо з цитатос із Старого Тестаменту, кабутемис, яйгу Kristaus žodžiai, tai pavyzdžiui, pažymėti kryželiais, matome daug redagavimo ženklų įvairių ir įdomu tai, kad kas, sakykime, teksto apipavidalinimas išsiskiria tai, kad kiekviena evangelija yra pabaigiama Golgotos ženklu. Toks, na, sakykime, ne kiekvienoje to meto tetra evangelijoje tokius ženklus galėtume rasti. Нобельським Євангелієм активно користувалися. Рукопис невдовзі переплили. Нинішня палітурка не оригінальна. Знизу обрізали частину сторінок, збоку їх пофарбували у червоний колір. Проте вціліло багато деталей 500-річної книги. Книгос віршелю судетис. Коялес, kurios liudė taip pat, kad tai buvo altoriaus evangelija, nes knyga buvo laikoma taip, užsegimai ir puoštas viršelis. Viršelis puoštas mišrė technika darytomis, keturių evangelistų kampainiais ir centrinė nukryžiavimo scena. Taip pat yra išlikęs vienas originalus to užrišimo dirželis. Deja, kad 16 amžiaus pradžios knyga būtų išlikusi taip pakankamai su tiek daug detalių įrišimo, nors ir, sakykime, įrišimas gali būti 16 amžiaus antros pusės, būtent su metalo detalėmis, kurios dažniausiai būdavo sidabruojamos, auksuojamos. Na, tai yra retas atvejis. Церкву Святого Миколи, для якого передали Євангеліє, через 35 років розібрали і перенесли у сусіднє село Храпин. Як склалася доля того, хто взяв рукопис із храму, невідомо. Згодом Євангеліє опиниться у Вільнюсі. Šiuo metu tiksliai nupasakoti knygos istoriją nuo jos parašymo ir padovanojimo Švento Nikolajaus cerkvei iki atsidūrimo Vilniuje
Yra iš tikrųjų labai sunku. Gali būti įvairios hipotezės. Taigi mes net nesame tikri, ar jinai tikrai buvo toje Nikolajaus cerkvėje, nes knyga galėjo parašyti, kad dovanot, bet jinai nebūtinai ten turėjo būti. Būtų įdomu rasti tos cerkvės, sakykime, kokį nors inventorių, kuriame tai galėtų būti, nes tokias knygas dažniausiai pažymėdavo. Taigi, kad knyga tikrai buvo Vilniuje 1870-71 metais, tvirtai galima teikti pagal tai, kad ji jau buvo įrašyta į pirmąjį Vilniaus viešosios bibliotekos rankraštinių knygų katalogą, kurį sudarė Гильдебрандтас. Нобельські Євангелії у каталозі Петра Гільденбранта значиться під номером 15. У короткому описі письменник зазначає, що рукопис складається із 347 листків. Він також подає післямову без перекладу. У 2014 році згадку про Поліське Євангеліє у цьому каталозі виявила Валентина Тумаш. Ввела в пошукову систему слово «Нобель», і мені видалася книга Гильдебрандта «Опис церковних рукописів Віленської публічної бібліотеки». Я прочитала і засумнівалася, чи це ж наш Нобель. А потім, коли прочитала ще і дослідження Добрянського, була впевнена в тому, що це Нобель фінського повіту, нині Зарічненського району. Дуже цікаво, що деякі документи він подає, хто їх доставив, хто їх привіз. А про наше Євангеліє, на жаль, Нобельське, немає такої інформації, хто і коли. Згодом Павло Дубінець звернувся з листом до працівників бібліотеки Академії наук Литви імені Врублевських. Завідувачка рукописним відділом Еріка Кулішене підтвердила, що поліський рукопис знаходиться у їхній книгозбірні. Вона зробила нам перших кілька фото, і от верхні сторони, і титульні сторони, і післямови зробила фото нам. Далі, коли я обґрунтував, чому зацікавилась цією, тому що вже має наближається 500-річчя дата, ця от святкування Євангелія цієї книги, вони почали її реставрувати, віддали її від реставрації. Такий вигляд книга мала до реставрації. Зустрічалися сліди від рідини, воску. Працюючи над пам'яткою, литовці виявили, що сторінки виготовлені з якісного пергаменту. Попірус пасіроді гана стабілус, кадангі попірус стабілума родо йо ph родиклис. Ir jis vat, niekur nebuvo žemiau šešių, todėl vat, popірус buvo chemiškai stabilus, bet jisai buvo fiziškai destruktavęs. Ir todėl reikėjo atkurti trūkstamas popieriaus vietas. Po to buvo ištirta, kaip jau ir sakiau, kad kokie metalai yra panaudoti šitom metalinėm detalėm. Kad vat, dengiamoji medžiaga yra aksomas, taip pat buvo nustatyta. Ir kad jisai blokas, viršelis buvo dengtas lino audiniu, taip pat buvo nustatyta, todėl ir buvo visos tos medžiagos pritaikytos restauruojant. Під час реставрації литовці оцифрували Євангеліє. Відтак репринтні копії пам'ятки вийшли друком в Україні. Нині над текстом 500-річного поліського рукопису працюють українські вчені. Вони переконані, наукові відкриття попереду. Вітаю українців з 500-літнім ювілеєм створення Нобелівського Євангелія. Beginning it was like